Це була зустріч чемпіонату України з футболу серед 19-річних гравців. Хмельницьке Поділля приймало Житомирське Полісся та виграло з рахунком 4-1. Тренер команди гостей Дмитро Куделькін каже, розчарований грою своїх підопічних, адже в складі Поділля грають не 19-річні, а 17-річні юнаки. Сьогодні була показова гра. Ми грали з Хмельницьким, з командою U17, а ми на 3 роки, на 2 роки старші. Тому для себе зробили висновки. Можливо, з кимось будемо прощатися. Можливо, що будемо прощатися. Тренер Поділля Олександр Ірклієнко каже, свідомо заявили на чемпіонат U19 молодших на кілька років гравців. Бо так готують футболістів до дорослого футболу. Перемога приємна, але у нас все одно якби задача зараз підготуватися на наступний рік, щоб ці вже хлопці U17 могли повноцінно грати в чемпіонаті U19. Щоб вони зараз мали ігрову практику, побачили, як воно грати проти старших, якби вбилися, подивитися на фоні дорослих, як вони виглядають, і так, щоб був прогрес. Хмельницьке Поділля до цього туру другого кола чемпіонату серед 12 команд першої юнацької ліги посідало 6-те місце. Житомирське Полісся на 3 щаблі нижче. На другий круг у нас були плани. На друге коло плани награти команду, подивитися, хто нам потрібен, хто ні, і з тими вже працювати. Хто нам нужен в дальнішому, хто нам не нужен. Тренер Поділля каже, хоч його теперішні вихованці перемогли, якість гри його не зовсім задовольняє. Частково задоволений, частково ні, були помилки к якості гри. Будемо дивитися, розбирати, переглянемо ще гру, вкажемо на помилки. Обидва тренери сказали, сюрпризів їм зустріч не принесла. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.